Про події на Сході далі. Напружена ситуація зберігається біля Торецька на Донеччині. Ворог б'є часто і прицільно, але попри це армійцям вдається уникати втрат. Усе завдяки новітній системі відеоспостереження. На позиціях вона з'явилася наприкінці травня, а нині до 3 комплексів, встановлених у зоні відповідальності батальйонів, вояки зможуть під'єднати ще й штаб бригади. Більше розповість Вікторія Ковальова. Глибокими окопами Андрій веде знімальну групу до передових позицій захисників Торецька. Ситуація тут стабільно напружена. Ворог відкриває вогонь майже щодня, часто з заборонених мінськими угодами мінометів. Широко дуже застосовують стрілецьку зброю в зв'язку з близькою дистанцією. Використовують гранатомети різних систем, станкові, протитанкові. І останнім часом висока активність мінометних обстрілів. Противник використовує міномети 82-го калібру та 120-ті. Тиждень окупанти почали теж з обстрілу. Від 2-ї години до 4-ї години ранку це точно отак продовжувалось, отак стабільно. До 3-ї години я стояв на посту, але все одно до 4-ї такого ранку я не міг спокійно заснути. Данило – один з наймолодших бійців підрозділу. Йому лише 19. За час ротації вже не раз відчув, як поблизу розриваються міни і просто в бійниці летять ворожі кулі. Каже, бути мішенню на ворожому прицілі моторошно. На фронті дорослішає швидко. Це було дуже страшно, коли ти чуєш цей свист, і ти не знаєш, де воно впаде. І перша твоя дія – це просто впасти на землю. Поки ворог гатить по одних позиціях, до інших можуть лізти ворожі диверсанти. Раніше бійці покладалися лише на власний слух і зір, нині на відеокамери. Систему відеоспостереження підрозділ отримав близько місяця тому. Нині вона покриває усю зону відповідальності батальйону. Точну кількість камер і їх розташування армійці не називають для того, щоб не дати окупантам можливості знищити їх. За час, поки вояки користуються відеоспостереженням, вже оцінили переваги. За місяць в підрозділі жодної втрати. Уже саме, так сказати, перебування бійців, так, щоб він десь вилазив з трубою розвідника, спостерігав з траншеї, вже такого немає. Він сидить зараз є черговий спостерігач, який сидить і спостерігає за всією картиною, що відбувається. Непід'єднаним до системи лишався лише штаб бригади. Коли наприкінці травня 5-й президент України передав обладнання підрозділу, пообіцяв, що якнайшвидше виправить ситуацію. Нині привіз уже 4-й комплект. Ми не тільки поставили 3 батальйонних комплекти, ми вирішили, бо було особливе прохання, щоб ми зробили потужний бригадний комплекс. Бригадний комплекс він коштував спочатку 730, потім сказали, що ще сітку треба зробити, потім ще треба 5 потужних генераторів. На сьогоднішній день ми цей етап співпраці з «десяткою» завершуємо, і 10% фронту, 10% лінії зіткнення залишається обладнаною новітньою системою відеоспостереження. Генератори, комплекси відеоспостереження і навіть сітки для маскування. До волонтерської допомоги 10-й бригаді долучилися понад 3000 людей, які переказували кошти на допомогу армії. Система відеоспостереження залишиться на цій ділянці фронту навіть після ротації підрозділу. До того ж, надалі у планах укомплектувати відеоспостереженням і 72-гу бригаду. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Донецька область, 5 канал.